Негода знеструмлює без електрики 150 населених пунктів. Сирія. Нові жертви авіації. Повідомили у штабі АТО. Десяток фугасів із російським маркуванням знайшли у сховку на Донеччині. Правоохоронці припускають, боєприпаси могли бути призначені для теракту. Виявили їх поблизу траси Бугас-Новотроїцьке. Цим маршрутом постійно рухається український транспорт із цивільними громадянами, військовослужбовцями, а також з представниками міжнародних організацій. Миротворча місія ООН на Донбасі стимулюватиме виведення військ РФ з окупованих територій. Про це напередодні заявив президент України після зустрічі з федеральним канцлером Австрії Себастьяном Курцем. Порошенко подякував за підтримку Австрією введення в Україну миротворців, які сприятимуть закриттю неконтрольованої ділянки кордону з Росією. А президент Австрії Олександр ван дер Беллен на спільному брифінгу з Порошенком заявив, що його країна зазнає певних економічних збитків від санкцій щодо Росії за анексію Криму та агресію на сході України, але скасування заборон не ініціюватиме. Понад 150 населених пунктів залишилися без електрики через негоду в Україні. Як повідомили у ДСНС, найбільше таких у Чернівецькій області – майже 90, в Івано-Франківській – понад 30 і трохи менше у Тернопільській, Чернігівській та Сумській. Надзвичайники попереджають, що снігопади триватимуть і сьогодні. Проте зараз дороги для проїзду майже по всій країні вільні, за винятком Вінниччини та Прикарпаття. Там діє обмеження для великовагового транспорту. Сьогодні у Верховній Раді продовжили розгляд актуальних соціальних питань. Тепер перед депутатами звітували посланці Кабінету міністрів. Про головні теми запитань до уряду розкаже просто зараз Олена Зоріна. Вона на зв'язку. Олена, добрий день, вам слово. Олексію, вітаю. Ну, хочу сказати, що сьогодні основний удар перед депутатами тримав прем'єр Володимир Гройсман. Спочатку він виступав з трибуни, потім вже з місця відповідав на запитання депутатів. Вкотре говорив про необхідність ухвалення законопроекту про антикорупційний суд, який депутати так і не спромоглися навіть включити до порядку денного упродовж цього тижня. Також говорив про невідворотність реформ. Ну, обранці ж запитували про нагальне, кадрові питання, соціальні проблеми. Зокрема, про монетизацію субсидій. У Міністерстві фінансів повідомили, що від початку року почали віддавати борги по монетизації і пообіцяли всі проблеми вирішувати оперативно. По року ми перерахували заборгованість за минулий рік 9 мільярдів гривень. Призначення січня-лютого 18 мільярдів гривень. Всі питання, що стосуються неврегульованих по реєстрам і так далі, ми готові оперативно вирішити. Вже на сайті Мінфіну є постанова внесення змін до монетизації. У парламенті також запитували про пенсії військовим пенсіонерам. У Верховній Раді наразі зареєстрована постанова про перерахунок цих виплат. І вона вже назбирала 170 підписів. Прем'єр, як і раніше, пообіцяв проблему вирішити, але прогнозів у лютому чи у березні не озвучив. Зазначив лише, що перерахунок, коли б рішення не було ухвалено, буде здійснено із 1 січня. Але виплати будуть не всім, а тим, хто, за словами прем'єра, на це заслуговує. Я хочу вас запевнити, всіх сьогодні бойових, хто воює, хто захищає нашу країну, ми не залишимо без підвищення пенсії. Але ви маєте зрозуміти, що в цій системі є ті, хто жодного разу не бачив, що таке війна, жодного разу не бачив, що таке реальні бойові дії. Це гаїшники, АБХССники, це плюс 43 мільярда гривень. У нас дефіцит пенсійного фонду 140 мільярдів ще сьогодні. Ви хочете, щоб у нас був не 140, а 183 мільярда?
Запитували депутати і про можливе зростання цін на газ для населення. І прем'єр вкотре запевнив, що в цьому опалювальному сезоні збільшення тарифу не буде. Олексію. Олено, дякую вам. Я нагадаю, на прямому зв'язку зі студією була наша кореспондент Олена Зоріна. Вона чергує у Верховній Раді, де сьогодні традиційно уряд відповідає на запитання депутатів. І колишнього колегу нинішніх парламентарів, утікача Олександра Шепелєва, затримали під Києвом у ці хвилини. Печерський райсуд обирає йому запобіжний захід. Нагадаю, Шепелєв був депутатом кількох скликань від «Батьківщини» і «Партії регіонів». Йому інкримінують замах на вбивство і низку фінансових злочинів. А саме, виведення з родовід банку 220 мільйонів гривень та розкрадання грошей під час рефінансування НБУ ще на 315 мільйонів. Уперше Шепелєва затримали 2013 року в Угорщині, екстрадували в Україну. Проте екс-нардепу вдалося втекти з лікарні, куди його перевели з СІЗО. Пізніше на основі міжнародного ордера Інтерполу його затримали в Росії. Україна неодноразово надсилала запити про видачу, проте російська сторона відмовляла. На хабарі понад 4,5 тисячі доларів викрили заступника керівника Київської міської митниці. Посадовець систематично вимагав гроші від підприємців. Натомість обіцяв безперешкодне митне оформлення товарів. Крім того, правоохоронці на гарячому затримали посередника, який передавав посадовцеві гроші. Хабарникам оголосили про підозру та вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою. І якщо ви за останні півроку робили закордонний паспорт і обурювалися через необхідність чекати довше, ніж треба, то вам сподобається наступне повідомлення. Відповідальних за черги на отримання біометричних документів затримали. Це посадовці Державної міграційної служби України. Масштабну злочинну схему вони організували разом із приватними компаніями. Громадянам пропонували пришвидшити одержання паспорта. За це вимагали від 2,5 до 25 тисяч гривень. А черги для тих, хто хотів отримати документ законно, створили штучно. Загалом до схеми були залучені майже 20 підприємств. У Дніпрі прооперували трирічну Софію з Красногорівки. 6 лютого дівчинка була тяжко поранена унаслідок вибуху електронного детонатора, який знайшов на дворі сусідський хлопчик. Загалом тоді постраждали троє дітей, двоє досі в лікарні на Донеччині. Олена Мендалюк продовжить тему. Софійка у Дніпропетровській обласній дитячій лікарні. Серед трьох постраждалих під час вибуху діточок її травмувало найсильніше. Осколками дівчинці посікло живіт. Зачепило печінку та кишечник. Вона втратила багато крові. Перші операції зробили у лікарні Курахова. Та стан маленької пацієнтки погіршувався. У Дніпрі після обстеження дівчинку одразу відвезли до операційної. У неї почався перитоніт. Перитоніт, ну, – це воспалення брюшної полості. В результате попадания туда и крови, и кишечного содержимого. Операционно произведена ревизия органов и, в общем-то, провели коррекцию всего на современный шовный материал. Під реанімацією чергує мати Софійки. Світлана після операції ще не бачила донечки. Медики кажуть, пацієнтка вже почувається краще, дихає самостійно. Без допомоги апарату штучної вентиляції легень усі життєві показники в нормі. Жінка розповідає, дочки, трирічна Софійка та 15-річна Карина пішли у гості до друзів. Раптом у руках сусідського хлопчика щось здетонувало. Вони навіть не бачили, що у нього в руках було. Він сидів на креслі, вони стояли біля холодильника, наливали собі чай. Софія біля нього була, він щось їй показував. От видно, так воно і пройшло. У поліції розповіли, у руках 9-річного Сашка вибухнув електронний детонатор. Міняється в основному шахтах. Давлення вугля, твердих породжень, використовується як самостійний запал, тобто зруйнове вещество, він не використовується. Він не грався, колупався, там, говорить, є дырочка в ньому, ну, як би в цьому. І він хотів з нього зробити свистульку. Тобто, по суті, дитина навіть не знав, що це. Де Сашко знайшов детонатор, поки що невідомо. Утім, розповідає мама Софійки, у Красногорівці небезпека буквально на кожному кроці. Боєприпаси та кулі валяються усюди. Мар'їнку постійно бомбять, Мар'їнка від нас 3 кілометри, 4 кілометри Мар'їнка постійно. У нас окраїни, Восточка, там все розбите. Патрони лежали пусті, ми їх ніколи не піднімали, там ногою відкинули там на бочину і все. Сашко, який тримав у руках детонатор, нині у лікарні Лимана. Вибухом хлопчикові відірвало пальці, пошкоджені внутрішні органи. Його прооперували. Стан дитини стабілізується. Олена Мандрюк, Євген Кондонцов, новини телеканал Інтер, Дніпро.
І далі новини з-за кордону. 200. Таку цифру вже перевищила кількість жертв авіаударів, яких завдали асадівські війська у сирійській провінції Східна Гута. Серед загиблих переважно мирні жителі, зокрема 53 дитини. Такі дані сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини. Нагадаю, у вівторок, 6 лютого, авіація Асада вдарила по східній частині району Гута, неподалік Дамаска. Тоді повідомили, загинули щонайменше 16 людей. Втім, впродовж останніх 4 діб кількість жертв збільшується. Твіттер заблокував 49 акаунтів, пов'язаних із кремлівською фабрикою тролів. За допомогою дописів, які розміщували ці профайли, Росія намагалася вплинути на громадську думку під час проведення референдуму щодо Брекзиту. Такі результати розслідування фальшивих новин у соцмережах. У ньому взяли участь найбільші інтернет-платформи YouTube, Facebook, Google та Twitter. У YouTube вже заявили, в себе слідів втручання Москви до референдуму щодо виходу Британії з ЄС не виявили. Сейм Латвії ухвалив закон на основі так званого списку Магнітського. Згідно з ним, на територію країни тепер заборонено в'їзд 49 фігурантам документа. Зокрема, громадянам Російської Федерації, яких підозрюють у причетності до корупції, відмивання грошей і порушення прав людини. Латвійські парламентарії закликали країни-члени ЄС та НАТО наслідувати їхній приклад для зміцнення загальної справедливості та відповідальності. Нагадаю, Литва вже 6-та країна світу, яка застосувала санкції проти фігурантів списку Магнітського. Серед них, хто оголосив обмеження раніше, Канада, США та Велика Британія. Пляжі Барселони засипало снігом. Востаннє таке траплялося аж 8 років тому. Температура у регіоні подекуди впала до мінус 7. Містяни гуляють узбережжям зі смартфонами та фотокамерами і викладають світлини та відео в інтернет. Найсміливіші навіть намагалися купатися та засмагати на засніженому пляжі. Утім, рідкісне явище тривало недовго, за кілька годин сніг розстав. У Південній Кореї стартують Олімпійські ігри. Церемонія відкриття розпочнеться сьогодні о 13 годині за київським часом. Увага всього світу прикута до столиці ігор, міста Пхьончхана. І напередодні там виступив оркестр із КНДР. Аби той перетнув кордон, Сеул тимчасово скасував заборону на прийом кораблів від сусідів і дав зелене світло на перевезення майже 140 музикантів. Для публіки оркестр заспівав народних корейських пісень і заграв кілька західних мелодій, зокрема бродвейську музичну композицію «Привид опери». До Сеулу також прилетіла сестра північно-корейського лідера Кім Чен Іна. І для корейців Олімпіада – це ще й нагода познайомити іноземних гостей зі своєю культурою і багатою корейською кухнею. Чим частуватимуть туристів – дивіться далі. Олімпійські ігри – головне спортивне видовище, але хіба до видовищ, коли в шлунку порожньо? Корейці певні, що фанатів і гостей світового заходу треба як слід нагодувати. Риба, морепродукти, м'ясо, овочі з рисом, супи і вуличний фастфуд. У Пхьончхані голодним не лишиться ніхто. Тут є страви на будь-який смак і гаманець. Втім, розпочати треба саме з риби і морепродуктів, радять корейці. Іноземці не надто звичні вживати сиру рибу. Проте усі мої друзі за кордоном дуже полюбляють цю страву, коли гостюють тут. Думаю, що кожен, хто прибуде на Олімпійські ігри в Пхьончхан, обов'язково має спробувати рибну нарізку. Ну а щодо перекусу, взагалі годі переживати. Фастфуд у Пхьончхані на кожному кроці. Локшина у соусі зі смаженими овочами, барбекю з різними спеціями, шашлик, курка-гриль, а ще оладки з морепродуктів і морозиво з шоколадом. Вулична їжа сподобається усім, вона неймовірна і завжди поруч з вами. Ми майже ніколи не відмовляємо собі у такій насолоді. Тим же, кому треба відпочити після бурхливих нічних прогулянок і налагодити систему травлення, корейці пропонують лікувальний суп. Кістковий бульйон для нього наварюють 10 годин, а потім додають рис і готують з овочами та зеленню. Подають суп з найпопулярнішою у Кореї кімчі – корейською гострою овочевою стравою. Уранці після нічних гулянь і алкогольних напоїв у мене часто болить живіт. Цей суп зі свинини – те, що ставить мене на ноги. Дискомфорт зникає, натомість з'являються енергія і сили. Корейці залюбки нагодують вас і задарма. На рибних базарах, у портах продавці дадуть вам скуштувати щойно виловлені морські делікатеси. А можуть ще й трохи загорнути з собою. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».
Новий рік за місячним календарем. Китайський Новий рік або Чунцзє, свято весни, готуються зустріти в Азії. У Сінгапурі святковий подарунок приготували працівники місцевого океанаріума. Вони показали традиційний новорічний танок дракона, але під водою. Дракон – це найбільш шанована тварина у китайському традиційному гороскопі, тож, незважаючи на те, чий саме рік настає, дракон завжди бере участь у святкуваннях, адже вважають, що виконання цього танцю привабить удачу на весь наступний рік. Рідкісний білий діамант піде з молотка у Лондоні. Коштовний камінь більш як на 100 каратів знайшли у Ботсвані. Півроку ювеліри його ограновували. Аукціонний дім Сотбіс оголосив про торги, але ще не визначився зі стартовою ціною. Востаннє такий камінь продали 5 років тому у Гонконзі за десятки мільйонів доларів. У Королівському ботанічному саду Лондона готуються до фестивалю орхідей. Уже цими вихідними відвідувачі зможуть сповна насолодитися їхнім неймовірним розмаїттям. Загалом у ботсаду цвіте понад 1000 різновидів орхідей, а самих квіток майже 7000. Виставка триватиме до 11 березня. 117 долях лайма з'їв китаєць заради 800 доларів призу. Змагання влаштували під час корпоративу в одній із компаній у щасливого переможця від кислого фрукта, який вкрився пухирями. Каже, що хоч і любить їжу із яскравим смаком, утім на лайми і лимони не зможе дивитися щонайменше тиждень. Виставка ретромобілів у Парижі відчинила свої двері перед відвідувачами. 600 машин рідкісних моделей вишикувалися під спільним дахом. Головний герой – спортивна Aston Martin Zagato 1961 року. Таких свого часу випустили всього зо 20. Тепер рідкісну модель готують до аукціону, планують торгувати 13 мільйонів американських доларів. Утім, є на виставці значно дешевші автівки. Деякі ретромобілі вартістю від 25 тисяч доларів можна придбати просто на місці. Унікальна знахідка в Ізраїлі. Під час розкопок археологи натрапили на мозаїку у національному парку Касарі. На ній зображені троє чоловіків, грецькі літери і геометричні фігури. Вчені припускають, що мозаїка виконана за часів розквіту Римської імперії 2-3 століття нашої ери. І, на жаль, напис на ній складно прочитати, проте зображення свідчить, що це будинок вельможних людей. Ну а тепер в Україну. От на Житомирщині під загрозою знищення опинився колишній панський маєток із понад 100-річною історією. Залишки давнього палацу з унікальною архітектурою та навколишня територія тепер приватна власність. Що буде із садибою далі, дізнавалася Анастасія Старовойт. Таких будинків, наприклад, в Україні досить мало. Саме такий стиль, саме таке розташування, фактично, ну я не можу назвати, десь ще щось схоже є. Це маєток польського пана Мечислава Мазаракі на Житомирщині, збудований понад 130 років тому. Напівзруйнована нині будівля колись була однією з найбагатших. Остання власниця Марія Мазаракі, вона померла в Польщі в 1960 році, то вона описувала, власне, як він виглядав. Там були досить такі цікаві меблі, портрети королів польських, метрова статуя Яна Собєцького короля. Досить гарно виглядав, меблі оббиті шовком темно-зеленим, парчою. Там такі прикраси були, та, уявити. Вважається, що під час революції вони були вивезені на територію монастиря. Боси кармелітів католицького монастиря Бердичівського. Де воно зникло, ну, важко сказати. За радянських часів у маєтку облаштували контору місцевого радгоспу, а буквально кілька років тому панська вілла з понад 100-річною історією стала приватною власністю. В 2004 році було розпайоване майно і, ну, майно. І приватний підприємець в 15-му чи в 16-му році викупив майнові права учасників цього радгоспу. І Вигут звернувся до суду, що він дійсно викупив, предоставив всі належні документи і викупив його. Чому маєток за стільки часу не визнали ані архітектурною, ані історичною пам'яткою, дізнаємося у місцевій райдержадміністрації. Виявляється, спроби зробити це були.
Ще в 2006 році було звернення до комісії управління культури на той час. Ось зверталася районна державна адміністрація, Бердичівська районна рада, щоб його взяли на баланс держави, тобто зареєстрували як пам'ятку архітектури. Було сказано про те, що вона була на той час вже в занедбаному стані, тому її не взяли як пам'ятку архітектури. Що робитиме із садибою новоспечений власник, від нього самого нам дізнатися не вдалося. Зв'єднаємо, пожалуйста, подождіть. Абонент не відповідає. А от його односельці кажуть, наміри у підприємця шляхетні, пообіцяв реконструювати. І по його словам, він хоче, щоб ця історія збереглась про маєток, щоб люди ходили. Щоправда, коли саме це буде, люди не знають, адже коштів на відновлення потрібно чимало. Однак сподіваються, панський маєток таки з'явиться на туристичній карті країни. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий, новини телеканал Інтер, Житомирська область. У столиці презентували документальну стрічку «Міф». Вона розповідає про життя і трагічну загибель на фронті зірки європейських оперних сцен Василя Сліпака. Після майже 20 років блискучої кар'єри у Франції видатний артист поїхав добровольцем на Донбас і загинув там від кулі снайпера 29 червня 2016 року поблизу Дебальцевого. Подробиці у матеріалі Ольги Клюєвої. Чому ніхто не зупинив його, не відмовив від поїздки на війну, не переконав, що на світових сценах він міг би зробити для України набагато більше? Ці запитання режисери ставили героям фільму, колегам Василя Сліпака у Франції, його близьким в Україні. Він дуже важко переживав, що він не зміг бути на Майдані. Він рвався сюди душею, вперше поїхав на фронт як волонтер. І далі він вже не міг поїхати з фронту. Для нього це був свідомий вибір – захистити державу. Його позивний міф, наче пророцтво. Василь Сліпак справді став легендою, символом патріотизму і самопожертви. В картині автори намагаються збагнути, як ні світова слава, ні багатотисячні контракти, чи просто інстинкт самозбереження не зупинили видатного співака від наміру воювати за Україну. Люди, яких він знав, вони загинули. І це найбільше, напевно, його мотивувало, щоб їхати на фронт. Режисери фільму говорять, найважчим було не ідеалізувати Василя Сліпака, а показати таким, як є. Головне – не брехати собі. Такими були його останні слова перед виїздом на фронт. Через те, що він був артистом, його історія дуже близька всім людям, які займаються мистецтвом. Через те, що Василь був добровольцем, а загалом він був просто людиною, дуже доброю людиною, тому ця історія близька всім людям. Ця вражаюча історія героїзму настільки зворушлива, що примушує плакати не лише глядачів. Сам режисер фільму ледь стримує сльози. Я співпереживав як глядач. І мені от хотілося вийти з залу, тому що я розумію, що я досидіти, мені буде важко там настільки, ну, от щемило десь всередині. Спектатор Сантерпель, агрофрака. На прем'єрі фільму «Аншлаг» в обох залах кінотеатру показ розпочинається з хвилини мовчання. Крім самого Василя Сліпака, сьогодні немає в живих ще трьох його побратимів, які знялися у стрічці. Усі вони загинули. Усі вони були добровольцями. Ольга Клюєва, Євген Покальчук, новини, телеканал Інтер. Таке сумне повідомлення останнього випуску. Даруйте за це. Наступного разу ми побачимося з вами о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.